Вітаю! Незалежно від сценарію реалізації освітнього процесу в звичайному режимі, у змішаному чи лише дистанційно взаємодія всіх учасників освітнього процесу один із найважливіших факторів успішного функціонування будь-якої шкільної спільноти. У цьому відео розглянемо особливості такої взаємодії для керівників закладів освіти, вчителів, учнів та батьків. Керівник закладу освіти відповідає за те, щоб були виконані вимоги щодо дезінфекційних заходів. Він також повинен організувати і запровадити навчання з використанням дистанційних технологій, обрати онлайн-платформу. Відповідальність за останні два завдання не слід перекладати на вчителів. Потрібно допомогти колегіально обрати оптимальний варіант, зважаючи на технічні можливості школи, кожного вчителя чи вчительки та учнів. А ось уже завдання вчителів буде організувати комунікацію з учнями і батьками. Запроваджуючи дистанційний або змішаний формат навчання, адміністрації закладу слід зважати не лише на наявність техніки і доступу до інтернету в учителів та учнів, а й на специфіку початкової, основної та старшої школи. Варто пам'ятати. Що рівень сформованості самостійної роботи учнів початкових класів нижчий, ніж учнів основної та старшої школи, у початковій школі варто мінімізувати використання технологій дистанційного навчання. Щоб уникнути хаосу, за можливостю визначити в педколективі відповідальну особу: координатора чи координаторку дистанційного навчання. Роль такої людини допомагати усім іншим розібратися, як організувати дистанційне або змішане навчання. Організуйте регулярні майстер-класи для опанування нових технологій дистанційного навчання. В опануванні нового для всіх надзвичайно важлива підтримка і допомога. Навчання дасть результати лише якщо буде посильним для всіх учасників освітнього процесу. Гаразд. З керівниками закладів розібралися. А які завдання вчителів? Педагоги зобов'язані виконувати освітню програму, щоб учні досягли передбачених результатів навчання. Тобто вчителі повинні надавати інформацію щодо обсягу і змісту навчального матеріалу та завдань на його закріплення, перевіряти і оцінювати виконані завдання та надавати відгуки на них. Саме вчителі співпрацюють з усіма учасниками освітнього процесу. Педагоги мають розуміти мету, план виконуваних завдань, інструментарій для праці, її обсяг та методику оцінювання виконаної роботи. Отже, на що потрібно звертати увагу, якщо ви викладаєте у школі? Якщо ви організовуєте заняття за допомогою відеоконференц-зв'язку, наприклад, за допомогою скайпу або зуму, обмежте тривалість такого зв'язку. Таке онлайн спілкування має займати не більше третину всього часу навчального заняття. Коли міркуєте, скільки задавати домашніх завдань, яких саме та з якою метою враховуйте індивідуальні особливості учнів, педагогічні вимоги та вимоги санітарних норм і правил. Організовуючи очне навчання, простежте. Щоб учні в класній кімнаті сиділи за партами на достатній відстані, яка б відповідала вимогам соціального дистанціювання. Подбайте, щоб усі присутні одягали захисні маски під час перерв. Між іншим про перерви. Поговоримо, як під час них мінімізувати взаємодію учнів. Є кілька способів. Для цього варто передбачити у розкладі, щоб перерви у різних класів починалися і закінчувались у різний час. Також варто забезпечити раціональне використання простору. Для цього можна використати спеціальну розмітку на підлозі, яка полегшує організацію двостороннього руху коридорами, або виокремити зони переміщення для різних вікових категорій учнів. За потреби можна розглянути можливість запровадити режим навчання по змінах, тобто в першу і другу зміну. Щоб учні менше пересувалися між навчальними кабінетами, можна проводити заняття для кожного класу в одній і тій самій аудиторії упродовж дня. Якщо можливо, проводити заняття на відкритому повітрі. Аби забезпечити соціальну дистанцію під час навчання, доцільно використовувати великі приміщення, зокрема, актові та спортивні зали і коридори, адаптовані для потреб навчання. Для реалізації завдань індивідуальної освітньої траєкторії учнів з особливими освітніми потребами вчителям та асистентам інклюзивних класів варто проаналізувати індивідуальну програму розвитку дитини та календарно-тематичне планування. Потрібно визначити теми для вивчення в дистанційному режимі, розробити тематичні завдання в системі онлайн у межах встановленого навантаження. А як працювати з учнями, що належать до категорій, яким не рекомендовано перебування в закладах освіти? Наприклад, з тими, хто має хронічні легеневі хвороби, розлади імунної системи чи захворювання на цукровий діабет? Звісно, їм варто продовжити навчання за формами, що максимально відповідають потребам їхнього захисту. Наприклад, це може бути екстернатна форма здобуття освіти або дистанційне навчання. Важливо адаптувати вимоги до оцінювання учнів, які не можуть з об'єктивних причин відвідувати заняття, подовжити для них терміни виконання завдань, обрати зручні для обох сторін форми електронної взаємодії, до кожного завдання додавати критерії оцінювання завдань та практикувати формувальне оцінювання. Відповідальність же учнів полягає в тому, щоб опрацьовувати навчальні матеріали, дотримуючись принципу академічної доброчесності, аби оволодіти відповідними компетенціями та досягти передбачених освітньою програмою результатів навчання. Зі свого боку, батьки зобов'язані забезпечити належні умови для навчання, сприяти тому, щоб дитина виконувала завдання та досягла передбачених результатів. Перед початком роботи бажано зробити онлайн-конференцію з учнями та їхніми батьками, обговорити форми співпраці та інші організаційні питання, скоординувати роботу всіх у зручному форматі. На сайті школи розмістіть розклад занять і загальний алгоритм дій під час дистанційного та змішаного форматів навчання. Важливо визначити основний канал комунікації з учнями та їхніми батьками щодо організаційних питань чи оперативних змін у навчальному процесі. Це може бути сайт, розсилка електронною поштою, смс-розсилка чи група у будь-якому меседжері. Головне, щоб всі знали, де розміщена найактуальніша інформація і могли швидко її знайти. Ми маємо розуміти. Що на батьків не слід покладати всю відповідальність за навчання дітей у цей період, але без їхньої допомоги не обійтися. Завдання батьків створити умови, щоб дитина могла навчатися вдома, завдання вчителів навчати і давати зворотний зв'язок, домовтеся з батьками про конструктивний зворотний зв'язок. Для уникнення непорозумінь поясніть батькам алгоритм дій, правильно побудована комунікація. Запорука ефективної співпраці. Про створення комунікативного простору в школі поговоримо у наступному відео. Завантажуйте додаткові матеріали і до зустрічі!